Вже дві ночки скриють дзвонят. Про Різдво усім вістят. Всюди радість, всюди торжество. Бог дав свято радісне Різдво. Вже світліє за вікном. Ми зібралися разом. Народився цар царів. Хай лунає наш дзвін. Я найбільший різдвяний дзвіночок, і вітер розносить скрізь мій голосочок. Хочуть всі люди мій вдячний псалом. Христос народився, співайте дінь-дон. Найголосистіше це я, ви чули пісню, то моя. В цей світ прийшов спаситель мій, тому підношу голос свій. Я дзвіночок мелодійний, дзвіний мій, ніжний і чаївний. І дзвоню я на свята. Різдво і для Христа. Дзвінко, пісенька лунає, слава Богу розливає. Я до неба, до зірок, свій підношу голосок. Тихий, добрий дзвіночок, це я. Спасо, Люба, це пісня моя, він мене любить. Я Спасо люблю і за Різдво його щиро хвалю. Неголосливий я дзвіночок, мене тихий голосочок. Та не мовчу я, бо сьогодні день народження Господня. Ми дзвіночки вам дзвоніли, про Різдво все гомоніли. Так як ми і ви дзвоніть, всім про Спаса розкажіть. Я менше дзвіночок, мене чисте колесочок. Мене чисте серце і душа. Славлю я Христа.